Рідна і єдина наша ненька Україна. В Опішньому розпочався вже 8-й міжнародний молодіжний гончарський фестиваль. Протягом кількох мистецьких тижнів Юнь не лише продемонструє свої гончарські навики, але й отримує майстер-класи від відомих митців, ознайомиться з історією гончарства, аби поширювати народні традиції. В Україні мало місце такий стереотип, що традиційне ужиткове мистецтво – це мистецтво старих майстрів, які його зберігають, там плекають, і от є ще десь там люди, які ще щось пам'ятають. От нам цей стереотип необхідно зламати. В модерній країні традиції – це є компонент модерного суспільства. Збереження цих традицій, їх розвиток, їх дуже скрупульозне дотримання, виведення традиційного мистецтва, кращих його зразків в тренд національний, це завдання, перш за все, молоді. Через свої роботи вкотре заявить на весь світ про те, що Україна вартує дуже великої уваги, шани, поваги, в неї глибоке історичне коріння і велике майбутнє. Дуже багато делегацій збирались до нас приїхати з-за кордону, і до останнього вони сподівались на те, що в нас на момент відкриття фестивалю вже все нормалізується. Проте, на жаль, поки що цього не відбулося, і багато хто відмовився приїхати саме через це. Бояться їхати в Україну. На щастя, не всі іноземці відмовились від участі у цьогорічному фестивалі. Тут іще чекають на приїзд студентів з Білорусі та Молдови. А ось на відкриття інтерсимпозіуму таки завітало двоє гостей з-за кордону – з Росії та Сербії. Вони солідарні з українським народом, бажають миру та спокою. Я давно хотів приїхати, але вийшло так, що от в таких політичних реаліях ми знаходимося. Ну, не побоявся, приїхав і рад. Пожелати бути крепкими і пусть будет все хорошо, пусть все должно быть сложиться, наладиться, и мир, мира, желать мира. Ми щодня слідкуємо за ситуацією в Україні з новин, і ми дуже добре уявляємо, що тут відбувається. В той самий час ми дуже засмучені через ваш народ. Я бажаю українцям жити в мирі та бути щасливими. Триватиме мистецьке дійство в Опішному до 21 червня. Тож бажаючи насолодитися українським мистецтвом, мають не одну нагоду сюди завітати.